А далі про справи церковні говоримо. З нами Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священик Православної церкви України. Пане Георгію, вітаю вас. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Навіки слава і слава героям. Пане Георгію, ми всі бачили оцю от скаргу тире звернення від священників УПЦ Московського патріархату до президента, де вони скаржилися на Службу безпеки України, на оці візити, хоча правоохоронці просто роблять свою роботу. Є підозра, що чиниться злочин проти національної безпеки під час воєнного стану. СБУ туди приходить, проводить відповідні слідчі дії. Ці слідчі дії абсолютно справедливі. На цитати вже розібрали це звернення, і воно, мені здається, ну, от подвійні стандарти, це дуже м'яко кажучи, якщо читати це звернення. Ваша думка? Ну, знаєте, мені більше сподобалася свіжа заява патріарха Кирила, який так само згадує ту саму грамоту, яка згадка, про яку залишилася в статуті УПЦ, яка говорить, що вона не МП. Так от патріарх Кирило сьогодні чи вчора на зібранні духовенства сказав, що ця грамота видана за результатами собору, від імені собору РПЦ. І треба все, що ви хочете знати про РПЦ, треба дивитися в статуті Російської Православної Церкви. Тобто ми вчергово побачили, що УПЦ, які типа не МП, вони намагалися просто нам в травні замилювати очі, але як і експертам, так і СБУ нарешті стало зрозуміло, і сподіваємося, що Служба безпеки очистить цю організацію якраз від агентів російських спецслужб. А вже стати українською церквою – це завдання самих вірних духовенства і епископату цієї церкви. Тобто це за них їхню роботу ніхто не буде робити. На жаль, вони тільки бідкаються і говорять, що вони гонили, а самі і не збираються очищатися від всього московського. Ну, от, власне, це має бути комплексний підхід, так? У нас є рішення РНБО, у нас є слідчі дії СБУ. За певними священниками навіть є вже рішення суду. Є законодавчі ініціативи, там законопроект про заборону, вже навіть комітетські слухання пройшов. І здавалось би, от є прихожани церкви ніби не Московського патріархату, вони не бачать, вони досі сліпі. Ну, ми просто бачимо ці історії від громад, коли громада хоче перейти до канонічної православної церкви України, але приходять кілька, ну, таких емоційно нестабільних жіночок літнього віку і починають розказувати, що то їм пізно перехрещуватися, то не треба їх вчити, в яку церкву ходити, і, ну, от оці всі маніпуляції. Невже не бачать люди, що відбувається? Що це, ну, навіть не релігійна установа, що це насправді просто філіал ФСБ? Ну, я для себе, знаєте, зробив висновок, що вірні духовенства Московського патріархату, у них такий собі гонський синдром. Вони були тривалий час в руках терориста, духовного терориста чи церкви країни терориста, і у них вже вибудувався певний емоційний і інший зв'язок з цим терористом. І от в цій ситуації, да, окрім звільнення від агентів, потрібна певна психологічна робота, а на мові церковниці називається просвітницька робота. Тобто треба, щоб духовенство вірні цієї церкви, які не, скажімо так, дійсно не є частиною російської ідеологічної машини, а все ж таки є громадянами України і українцями по духу, при цьому християнами, які живуть за Євангелієм, а не за методичками руского міра, щоб вони так само займалися цими людьми, просвітницькою роботою, і це важлива робота, до якої врешті-решт має долучатися медіа, тому що СБУ буде робити свою роботу, але ця робота в інтересах безпеки держави. Це не робота по оздоровленню внутрішнього життя цієї церкви, позбавлення її від тих негараздів чи спадків від імперського, колоніального, московського, фактично ідеологічного, русміровського. Тому це велика робота, якою треба займатися і вірним цієї церкви, і суспільству, разом з медіа зовні.
А стосовно служителів, ну там же є адекватні люди, люди, які бачать реальність, які, ну, мабуть, зрозуміли свої помилки. Чому вони мовчать, чи просто їм не дають говорити? Ну, вони не мовчать. Ну, від початку війни було велике звернення, там 400 з чимось священників з Московської патріархату підписали це звернення з вимогою фактично судити патріарха Кирила. Вони зверталися до судних патріархів з вимогою засудити руський мір як єресь. Саме вони вимагали цього собору, який врешті-решт відбувся і на якому були ці неоднозначні рішення прийняті в травні. Тепер вони знову піднімають голос. Просто я думаю, ті, хто хочуть серед інтерпреті побачити, хай шукають. Є такий Олександрій Сінчук, він найбільш відомий з серед цих священників. Я думаю, що в кожній єпархії, в кожній області є священники, які все ж таки піднімають голос, але на жаль, дуже часто голос не так чутний, як ті фактично одіозні заяви керівництва Московського патріархату, які перекривають все те добре, що може бути всередині. Але і до цих священників теж є питання. Врешті-решт треба приймати сторону правди, треба відновлювати єдність з світовим православ'ям, з Вселенським патріархом, і треба реально долучатися до єдності з Православною Церквою України. Я думаю, що це і є головний маркер. Чи готові ці люди до єдності з Українською Церквою, і чи готові ці люди публічно засуджувати військову агресію і нехристиянські дії як керівництва Московського патріархату в Москві, так і деяких єпископів і священників Московського патріархату в Україні. А, пане Гор'є, і стосовно новоюліанського календаря, от цими вихідними вже буде Різдво, коли Православна Церква України перейде на новоюліанський календар, і коли оці починають говорити, що не на часі, якщо не зараз, то коли настанеться на часі? Ну, по-перше, Православна Церква України вже прийняла Соломонове рішення. Цьогоріч синод благословив тим парафіям, які хочуть святкувати Різдво 25 грудня, а хто бажає залишатися на традиційному календарі 7 січня. Тобто от ми, наприклад, в Софії Київській будемо святкувати Різдво, частина громади, да, будуть святкувати 24-25, і я всіх запрошую, я якраз буду служити ці різдвяні богослужіння в храмі Ярослава Мудрого на території Софії Київської. Інша частина громади буде святкувати 7-го, і ми для себе вирішили, що для нас різдвяні свята від 25 до 7-го, тобто різдвяні святки. І це нас не роз'єднує, хоч ми і в різні дати ніби це будемо це робити, але навпаки буде об'єднувати. З іншого боку, календарне питання, воно на часі якраз, але це питання, яке треба вирішити все ж таки через певні механізми, через певну дискусію і обговорення, і, крім так розуміючи, правильну комунікацію, як назовні суспільством, так і всередині церкви. І таке рішення можна було прийняти вже цьогоріч, остаточно, якщо всі процедури розпочати після того, як ми побачимо, скільки реально тих парафій, які бажають, да, зараз цього. І до 1 вересня, коли починається новий церковний рік, да, церковний послуговий рік якраз починається 1 вересня, ці питання можна було вирішити. Але я думаю, що нам потрібно Соломонове рішення, коли б і меншість, якою б вона не була, вона не відчувала себе зрадженою чи непочутою. Тому я думаю, що якраз нам потрібно нелінійні, нестандартні рішення, які б об'єднували нас, тих, хто має різні точки зору, і демонстрували, що в нашій країні, да, і якісь політичні рішення можуть прийматися демократично, так само соборно і демократично можуть прийматися рішення церковні. Дякую дуже, пане Георгію. Георгій Коленко, ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священник Православної Церкви України, говорили і про ситуацію з філіалом ФСБ Росії, зокрема Церквою Московського патріархату, ну і про календарну реформу теж не забули.